В минулому році з обласного бюджету на виконання 30 цільових програм було виділено 493 мільйона гривень. Це в 4 рази перевищує подібне фінансування в 2016 році. Соціальний захист та соцзабезпечення населення – 42,7 мільйона, що у 2,1 рази перевищує аналогічний показник 2016 року. Соціально-економічний розвиток області – 137,2 мільйона, в 2,8 рази більше 2016 року. На розвиток автомобільних доріг було витрачено 260,8 мільйона гривень. Це лише основні напрямки, озвучені заступником голови облдержадміністрації. Далі звітували представники кожного управління і департаменту. Розпочали з фінансистів. Вони розповіли, звідки надходять кошти. Хочу зазначити, що в структурі доходної частини обласного бюджету 1,4 мільйона 400 тисяч гривень – це складають податки і збори, їх питомова вага складає 16,6%. Це ті безпосередні податки, які збираються на території нашої області і відрахування надходять до обласного бюджету. Інша частина – субвенції і дотації, а також відрахування від діяльності комунальних підприємств. На що витратили зароблене? Як розповіла начальник управління архітектури та містобудування, це відомство переймалось плануванням території Миколаївщини. Були поновлені роботи з реалізації інвестиційного проєкту, схема планування території Миколаївської області, внесення змін. З обласного бюджету було виділено 199 тисяч гривень, за кошти ДФРР в сумі 1 791 тисяча гривень. Фактично кошти всі були використані. Представники департаменту соцзахисту населення розповіли про економію бюджетних коштів. Це стало можливим завдяки зменшеним витратам на енергоносії. Допомогла тепла зима. Крім того, є й власні надходження. Установами соціального захисту населення отримані власні надходження спеціального фонду у сумі 26,3 мільйона гривень, що на 3,2 мільйона гривень більше, ніж у 2016 році. Ці видатки надійшли від господарської діяльності, це підсобні господарства інтернатних установ, які виробляють продукцію рослинництва та тваринництва. Управління охорони здоров'я звітувало про придбання нового медичного обладнання для тубдиспансера та офтальмологічної лікарні. Розповіли, як виконується програма оздоровлення пільгових категорій населення. Усього на розгляд громадськості було представлено 20 звітів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.